Експонати представлені на виставці – кишенькові, наручні, настінні та настільні годинники. Найбільший – унікальний баштовий годинник початку 19 століття із Франції. Майже всі експонати викуплені із приватних колекцій. Частину годинників до музею передала Чопська митниця. З Чехії це, зокрема, найстаріший годинник настінний, який тут виставлений, друга половина 19 століття. Його можна побачити перший між настінними годинниками. Також є годинник із Сполучених, два годинники із Сполучених Штатів Америки. Це надкамінний годинник і один кишеньковий годинник в такому оригінальному керамічному корпусі, які в Європі практично не випускалися. Також багато є годинників із дореволюційної Росії. Серед відвідувачів годинникової виставки – як знавці, так і просто любителі. Для чоловіків годинник – це спосіб вивчення історії. Для жінок – здебільшого просто гарний аксесуар. Те, которые в самом начале советского периода, мое поколение знает в лицо. А вот остальное интересно было бы знать, что из этого кто делал и в каком году примерно. Пока самое интересное – это то, что на фотографиях. Очень интересно. Мне просто нравятся часы. Ну, как аксессуар, как каждой женщине всегда это интересно. Ну, и мужчинам тоже, потому что это техника. Хотелось бы, чтобы это все ходило, звенело, болталось и что-то показывало. У колекції зібрані годинники майже із всіх країн світу. Це не дороговартісні експонати, але вони говорять про технічний розвиток тієї чи іншої країни. І саме той же ж технічний розвиток щораз далі відтісняє класичні годинники. На противагу їм у сучасному світі все частіше використовують електроніку. О, якщо чесно, то мій годинник – це мій телефон. Але годинники тут, на виставці, повертають мене в минуле. У будинок до моєї бабусі. Це така собі ностальгія за тим, як люди жили, та й донині часом користуються такими годинниками. Представлена колекція годинників є найціннішою в Ужгородському музеї. Триватиме вона до 1 липня.